Друзі, до вашої уваги українська інновація. Україна змогла встановити ракети на морські дрони. Українська оборонна промисловість продовжує розвивати морські безекіпажні катери. Ці дрони тепер оснащені ракетами для ураження противника як на суші, так і в повітрі. Подробиці далі в сюжеті. Почну з того, що змі вже повідомляли, в якому напрямку Збройні сили України використовують морські безекіпажні катери, оснащені ракетами. Тобто, такими дронами Збройні сили України обстріляли окупантів на березі. в день, 21 травня, російські провоєнні телеграм-канали повідомляли, що було зафіксовано перше. Відоме з початку війни бойове застосування українського безекіпажного катера, оснащеного реактивними ракетами. Вказано, що морський дрон випустив ракети у напрямку берега. Зазначено, що це узбережжя Кімбольської коси на окупованій частині Херсонщини, і повернувся назад. Російські канали твердять, що ця спроба була начебто невдалою, але наголошують на небезпеці українського ноу-хау. ЗМІ, зсилаючись на джерело в СБУ, підтвердило, що вночі 20 травня Служба безпеки спільно з військово-морськими силами ефективно відпрацювали з моря по позиціях росіян на Кімбурській косі, застосувавши саме морські дрони. Тож як Україна встановила ракети на свої морські дрони, морські дрони СБУ відтепер оснащені системами ГРАД? Зазначено, що безекіпажні катери оснащені пусковими установками по три з кожного борту. Тобто, такий дрон може запустити 6 122-міліметрові некеровані реактивні ракети. Ну, найпевніше, мова йде про осколково-фугасні боєприпаси для РСЗВ ГРАД. Така ракета має довжину майже 3 метра і вогу бойової частини близько 20 кілограмів, дальність від 5 до 20 кілометрів. Основне призначення це знищення живої сили та техніки в районах зосередження артилерійських та мінометних батарей, руйнування, укріплень опорних пунктів та вузлів спротиву супротивника. Це технологічне рішення вже показує потужні результати, тож ворога чекають на нові сюрпризи. Встановивши на безекіпажні катери систему залпового вогню українські винахідники стали першими в світовій історії. І це справжня українська новація із встановленням ракет Граду на морські дрони, яку ще ніхто не запроваджував. Модернізація такого озброєння почалася ще наприкінці минулого року. Перші випробування пройшли взимку, дальність ураження до 20 кілометрів, але найточніше такий дрон б'є до 6-8 кілометрів. Однак цього цілком достатньо для враження великих об'єктів противника на узбережжі. Якщо, наприклад, ці катери у досить великій кількості вночі розвернути біля узбережжя Кримського півострова і вдарити ракетами, то я думаю, можна завдати певної шкоди багатьом об'єктам. Ще один плюс відтепер такі морські дрони фактично можна використовувати повторно в бойових операціях. Тепер він може випустити ракети ГРАД і повернутися на базу. До того ж, ракети від граду вони недорогі, популярні в світі і мають велику кількість модифікацій, а значить, Україна не повинна мати дефіциту з цими озброєнням. Самі шкатери є малопомітною ціллю, до того ж, можуть певний час перебувати в режимі очікування і атакувати об'єкти, коли вони максимально наблизяться до нього. Серед можливих цілей для таких беків може бути військовий аеродром в Саках, який розташований недалеко від берегової лінії, а також стоянки російського флоту в озері Донузлав і в Бухтах Севастополя. І це лише декілька невеличких прикладів, яких можна буде застосовувати. Тож віримо в перемогу, віримо в ЗСУ. Підписуйся на канал. До зустрічі!